35 депутатів із 64 присутні на другій сесії Закарпатської обласної ради. Кворум є, але явка доволі низька. Не бачу представників фракції КМКС, я не бачу представників фракції «За майбутнє», я не бачу представників фракції «Команда Андрія Балоги». І ми чули заяву представника фракції «Опозиційна платформа за життя». І вони були, зачитали заяву, хто з їхніх колег присутній, когось немає. Це їхні справи, але поки що чотири фракції, які присутні, це «Європейська солідарність», «Батьківщина», «Рідне Закарпаття» та «Слуга народу», присутні в тій кількості, яка може бути, виходячи на різних життєвих обставин. Мирослав Білецький – перший заступник, а Іштван Петрушка та Ігор Шинкарюк – заступники голови обласної адміністрації. Представлення посадовців стартувало засідання. Почали зі звернень. Зокрема, про необхідність прийняття рішень через референдум та потребу у понад мільйон гривень на обслуговування апарату для операцій на серці кардіодиспансеру. Термінове сервісне обслуговування апарату штучного кровообігу, який застосовується при виконанні оперативного втручання на відкритому серці. Без такого обладнання проведення кардіологічного втручання є неможливим, а при порушенні роботи обладнання під час операції наслідками будуть незворотні дії – смерть пацієнта або відмирання кори головного мозку. Слово надали й представнику Углянської лікарні проти закриття та звільнення персоналу закладу на 25 ліжок, що обслуговує 5 навколишніх сіл. Колективне звернення озвучили депутатам. Що в зв'язку з відсутністю фінансування, невиконання вимог НСЗУ, з боку головного лікаря, згідно наказу 28, Углянська лікарня попередження про наступне вивільнення займаних посад наступних медичних працівників. Трудовому колективу за останні 4 місяці не виплачено заробітну плату. Ми продовжуємо виконувати свої обов'язки. Сесія сільської ради на загальних зборах сільської громади проголосувала за збереження даного комунального закладу «Углянська лікарня». Вимагають негайне повернення всіх працівників медичного закладу до роботи, а вимоги НСЗУ виконати в повному об'ємі. Просимо депутатів Закарпатської обласної ради стати на захист. Дану ситуацію вивчить профільна комісія і надасть висновки депутатському корпусу. Далі звітував про роботу у 2020 році очільник прокуратури краю. Пройшло успішно атестацію 123 прокурора, 50 обласна прокуратура, 73 окружних прокурора. 28 чоловік не пройшли. Стабільні показники щодо, наприклад, рівня злочинності. Правопорушення 10 тисяч. Якщо за 2019 рік він складав 93,8 злочинам до 10 тисяч населення, то за аналогічний період минулого року він складає 71,4, при загальнодержавному 86,4. Що це значить? Це менше реєстрація, вона складає менше на 24%. Особливо тяжких кримінальних правопорушень в абсолютних цифрах з 291 до 176 зменшилося на 40%, тяжких на 13% менше. Найбільш поширені у краї злочини з розповсюдження наркотиків. Чимало антикорупційних справ скеровано до суду. Окремо зупинилися на епідситуації в краї, адже наразі б'ємо всі антирекорди за виявленням хворих на COVID-19 і летальністю. У лідерах – Тячівщина. Наразі Закарпаття у помаранчевій зоні. Щоденний приріст створює суттєве навантаження на медзаклади. Перебіг хвороби ускладнився. Більше пацієнтів потребує кисневої терапії. Кількість виявляємих. Сьогодні ми мали рекордну за всю історію, тобто за цю фактично період 654 випадки. Ми маємо рекордну кількість летальних випадків щодня і щотижня. На наступному тижні, в тому тижні ми фіксували 46 летальних випадків. Понеділок у нас було 15, позавчора 9, вчора 13. Тобто ми за 3 дні зараз маємо тижневу летальність. До 8 лютого ми мали 1885 ліжок, які були задіяні до ліквідації наслідків. Це по 17 закладах. Ми зараз маємо по області майже 75% заповненості медичних закладів під ковідом. Реанімаційні відділення палати інтенсивної терапії на 100%. Маса людей не дотримується карантинних заходів, тож медики б'ють на сполох і закликають людей до свідомих дій. Варто додати, перший вантаж з вакциною від ковіду прибув у Закарпаття. 25 лютого стартувала вакцинація у краї. Перший етап включає 3141 людина, яка дала заяву або попередню згоду на вакцинацію. Чи це багато? Ні, це не багато. Це лише реально дуже мала кількість працівників. Профанація має бути від кожного з нас, хто розуміє, що таке вакцинація. І до вас, і до мене, і кооперативно, і висвітлювати в пресі.
Після депутатських звернень перейшли до порядку денного, а це понад 8 десятків питань. Голосували пакетами, бо попередньо розглянули їх на засіданнях профільних комітетів. Окремо зупинились на виконанні бюджеті 2020 року. У 2021 увійшли без боргів. Важливими є рішення про зміни до програм, які дозволяють нам здійснювати життєдіяльність наших обласних закладів, починаючи від аеропорту, закінчуючи обласними лікарнями. Ми вносили зміни у існуючий бюджет, розподіляючи вільні залишки коштів, які лишилися з 2020 року. Це було, ну там, не хочу вдаватися в подробиці, але по загальному фонду там близько 50 з чим-то мільйонів гривень, які ми розподіляли по різних структурах. 4 мільйони гривень передбачили на розгортання додаткових ліжок у медзакладах краю. Вартий уваги проєкт рішення про недопущення діяльності гральних закладів, які підтримали депутати. Блок питань про оголошення об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення відправили на доопрацювання. Також направили звернення до уряду і президента, зокрема про ситуацію з угорською нацменшиною краю. Жоден із запропонованих варіантів текстів депутати не підтримали. Також звернення стосувалося спрощення процедури передачі гуманітарних вантажів з-за кордону, передачі Боржавської вузькоколійки на баланс області з метою збереження та інші. Загалом депутати працювали протягом 4 годин з невеликою перервою, аби вичерпати порядок денний.